Мої вітання в ефірі каналу «Центральний. Новини спорту» та я ведучий Володимир Хоміч. Полтавська Ворскла вдруге у цьому році програла львівським Карпатам з рахунком 0-4. У стартовому матчі другого етапу української прем'єр-ліги команда Віталія Косовського у гостях не змогла нічого протиставити Левам. Знову злим генієм полтавців став Мар'ян Швед. Цього разу майбутній гравець шотландського Селтіка відзначився дублем та ще одного разу асистував португальцю Понде. Довершив розгром влучним ударом з пенальті Карім Йода. Чергова безгольова гра для Ворскли та невдалий дебют для нового тренера. Наступний матч Ворскла проведе в рамках Кубка України проти команди «Дніпро-1». Вихованець кременчуцького баскетболу Анатолій Чилован допоміг своїй команді «Київбаскет» вийти до півфіналу плей-офф Української суперліги. У чвертьфінальному протистоянні до двох перемог столичні баскетболісти перемогли МБК «Миколаїв» з рахунком 2-1. У першому матчі на власному паркеті перемогли кияни 82-70. У матчі відповідь сильнішими виявились миколаївці 103-94. У вирішальній третій грі «Фортуна» посміхнулася «Київбаскету» 83-73. За вихід до фіналу плей-офф команда Євгена Мурзіна посперечається з переможцем регулярного чемпіонату баскетбольним клубом «Запоріжжя». Футзальна команда ПЗМС завершила свої виступи у чемпіонаті України. У рамках останнього туру полтавки на власному паркеті приймали чемпіонок країни клуб ІМС «Нухт». Про перебіг подій у матчі та підсумковий результат докладніше у сюжеті. Футзальний клуб ПЗМС завершив свої виступи у чемпіонаті України. В останньому турі підопічні Миколи Кудацького на власному паркеті приймали лідера турнірної таблиці київський клуб ІМС «Нухт». Для полтавок цей матч вже нічого не вирішував. Вище четвертої сходинки команда піднятися не змогла б. А ось для гостей поразка могла б коштувати першої сходинки. ПЗМС був готовий дати бій діючому чемпіону, відкрив рахунок вже на 6-й хвилині. Після прострілу Євгенії Шаповал м'яч у ворота переправила Олена Галак. Однак киянки доволі швидко провели два голи у відповідь. На початку другого тайму ІМС втретє вразив ворота нашої команди. Після цього здавалося, що гості легко доведуть матч до перемоги, але завдяки точним ударам Олени Барсової та Таїсії Бабенка полтавки зуміли вирвати нічию. Для полтавок чемпіонат завершено, але сезон продовжується. Попереду матч відповідь Кубку України проти Будстару. Володимир Хоміч, Сергій Глоба, телеканал «Центральний». У Харкові завершився міжнародний турнір з боксу серед юніорів на призи медаліста Олімпійських ігор 2000 року Сергія Данильченка. Участь у змаганнях приймали команди 8 країн – Білорусі, Молдови, Хорватії, Болгарії, Румунії, Грузії, Азербайджану та України. У ваговій категорії до 66 кілограм срібну нагороду здобув полтавець Кирило Таран, який у фіналі поступився представнику Херсонщини Ростиславу Пазичу. У медальному заліку наша збірна посіла першу сходинку. Гандбольний клуб «Динамо Полтава» не зміг пробитися до чвертьфіналу Кубку України. У рамках 1/8 фіналу на власному майданчику полтавці поступилися представнику суперліги Южненському «Портовику». Докладніше про поєдинок у сюжеті. Гандбольний клуб «Динамо Полтава» не зумів пройти до четвертьфіналу Кубку України. На власному майданчику полтавці поступилися Южненському «Портовику» з рахунком 34-40. У першій половині команди намагалися не відпускати один одного у рахунку. Як підсумок, стартові півгодини гри завершилися нічиєю 16-16. На початку другої половини підопічні Олександра Горського припустилися ряду помилок у нападі, чим вдало скористалися досвідчені гравці «Портовика». Цей ривок став вирішальним у матчі. Надалі гості повністю володіли ситуацією на майданчику і не дозволяли полтавцям наблизитися у рахунку ближче, ніж на 4 м'ячі. Фінальна сирена зафіксувала впевнену перемогу «Портовика», і саме южненці крокують далі кубковою стежкою. А на динамівців чекають два важкі виїзди до Дніпра та Запоріжжя в рамках чемпіонату України у вищій лізі. Володимир Хоміч, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний». Полтавський «Легіон» став переможцем Кубку Слобожанщини з футболу. Цього року участь в аматорському турнірі взяли 6 команд, 2 з яких представляли Полтавщину. «Легіон» у 5 поєдинках здобув 3 перемоги та 2 зіграв у нічию. Такий результат дозволив команді за тур до фінішу святкувати загальну перемогу у турнірі. А ось інший представник нашої області – «Олімпія» з Савинців до останнього туру боролися за нагороди. І лише пропущений м'яч, укомпенсований арбітром час в матчі останнього туру, залишив команду за бортом призерів. У підсумку «Олімпія» фінішувала четвертою. У Полтаві відбувся турнір зі сквошу «Полтавська битва 2019». Участь у змаганнях взяло 80 спортсменів, які виборювали нагороди у 5 категоріях. Турнір тривав 2 дні та проходив одразу на 2 майданчиках. Подробиці змагань у сюжеті.
У Полтаві відбувся турнір зі сквошу «Полтавська битва 2019». Участь у змаганнях взяли 80 учасників з різних міст України. Як розповіла організатор турніру Яна Стішко, ці змагання вперше проходять під егідою Федерації сквошу України. Ми проводимо цей турнір постійно, але в федерацію він включений тільки в цьому році, перший раз, в категорії «Б». Тобто всі учасники отримують рейтинг Федерації України. Він дуже, ну, якби на рівні вже. Приїхали ребята з Дніпропетровська, з Харкова, з Одеси заявились. Змагання пройшли у 5 категоріях, які відповідали рівню підготовки спортсмена. В сквоші дуже добре тим, що люди не діляться на возрастну категорію, вони всі діляться по силам. Тобто, як чоловік грає, як виступає, тобто з достойними себе грають в сквоші. Вот этот уже рейтинг, который всеукраїнський, і ребята вже розуміють, в яку категорію їм зальвятся і де їм буде цікаво грати. Оксана Гребінь займається сквошем уже 10 місяців. Свої сили вирішила спробувати у категорії М3 початківець. Саме цей вид спорту мені дуже подобається, оскільки я звикла до активного способу життя, постійно, ну, займаюся, раніше танцями займалася, фітнесом, але рік тому я попала сюди, ну, на заняття сквошем. Відбулося це досить так цікаво, ну, прийшла, спробувала і це сподобалося. А ось юна полтавка Дар'я Власенка більше року займається сквошем і цей турнір розглядає як чудову можливість набратися досвіду. Я спочатку грала в бадмінтон, і там мені дуже сподобався тренер Яна, і я вирішила продовжити з нею тренуватися, а вона прийшла до сквошу, тому я теж прийшла на сквош. Набратися багато досвіду і потім ставати сильніше і сильніше. Переможцями у своїх категоріях стали Олексій Алексєєнко, Анастасія Єршова, Кевін Побеленський, Валентина Хомовська та Максим Власенко. Володимир Хоміч, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний». У Житомирі відбувся другий тур фіналу чотирьох волейбольної вищої ліги серед жінок. За підсумками двох турів волейбольний клуб «Полтавчанка» посіла третю сходинку, випередивши у боротьбі за бронзу запорізьку команду «Орбіта Спортінтернат». Переможцем вищої ліги стали волейболістки «Полісся», які вибороли путівку до суперліги на наступний сезон. На церемонії нагородження також відзначили кращих із-за амплуа. Приємно, що двоє гравців «Полтавчанки» були нагороджені індивідуальними призами. Це догравальниця Анна Важинська та центральна блокуюча Марина Шевчик. Полтавський хокейний клуб «Кальвадос» вийшов до півфіналу аматорського кубку «Вольво Кастрол», що проходить у Харкові. У серії до двох перемог полтавці двічі не залишили шансів харківському «Атланту» 4-1 та 4-3. У півфіналі команда Юрія Томи протистоятиме ще одній харківській команді «Союз». Перший матч відбудеться 9 квітня на льоду Харківського палацу спорту. У Броварах стартувала індивідуальна підготовка гравців національної збірної з хокею в рамках підготовки до чемпіонату світу. Під керівництвом тренерів команди Андрія Срюбка, Сергія Кліментєва та Олега Шафаренка наразі працюють 14 гравців. Троє з них представляють хокейний клуб «Кременчук». Це захисники Олександр Бойових та Всеволод Толстушко і форвард Тимур Гриценка. Нагадаємо, що чемпіонат світу у дивізіоні 1B відбудеться з 28 квітня по 4 травня в естонському місті Талін. На сьогодні це була остання інформація. Бажаю вам усього найкращого та до нових зустрічей в ефірі телеканалу «Центральний».